Привіт, мене звати Юлія Михайлова. Я директор благодійного фонду журналу «Єдинственна». 10-11 грудня, до Дня благодійності, в торгово-розважальному центрі «Караван» буде проходити фестиваль «Благотвори». Наша організація є учасниками фестивалю, тому запрошуємо вас долучитися до доброї справи. Купуйте хендмейд вироби, виручені кошти з яких підуть на подарунки дітям. Долучайтеся, робіть добрі справи.